11 вересня 2017 року, у День пам'яті усікновення чесної голови святого славного пророка Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Троїцькому Ставропігійному жіночому монастирі міста Немирів. Біля воріт обителі предстоятеля зустрічала настоятелька ігуменя Херувима разом із сестрами. Хай Господь благословляє, чистить всі ваші думки і вас не відпускає зі своєї він руки. Немирівський монастир був заснований преподобним Мефодієм, який прийшов з Афону ще в першій половині 13 століття. Обитель була двічі зруйнована татарами, однак двічі і відроджувалася з небуття. Втретє життя у монастирі відновилося вже за часів незалежної України. Відтоді було повністю відреставровано Свято-Троїцьку церкву і побудовано житлові корпуси для черниць. У 2006 році обитель отримала статус ставропігійної. За божественною літургією його блаженство співслужили митрополит Тульчинський, Браславський і Іонафан, митрополит Вінницький і Барський Симеон, митрополит Могилів-Подільський і Шаргородський Агапіт, архієпископ Бучанський Пантелеймон, архієпископ Уменський і Звенигородський Пантелеймон, архієпископ Ірпінський Климент, а також духовенство, єпархії та численні прочани, які прибули на свято. Разом із численними паломниками цього дня за богослужінням молилися керівники державних адміністрацій Немирівського і Тульчинського районів, мер Немирова та інші представники місцевої влади. Цього дня церква вшановує спочиле воїнство, тож предстоятель звершив молитву за упокій душ українських воїнів, які загинули під час військового протистояння на Донбасі, і підніс прохання про мир в Україні. Після богослужіння блаженніший владика відвідав Немирівський навчально-реабілітаційний центр та привітав зі святом дітей з вадами мовлення, які перебувають у цьому освітньому закладі. Нехай Господь пішле свої рясні благословіння на цю землю, на народ Вінниччини і на всю нашу українську землю. Нехай Господь допомагає нам бути людьми відзивчими ми один до одного, щоб, допомагаючи один одному, ми звершували те служіння і несли той хрест, який Господь поклав на кожного з нас. Дуже дякую вам за молитву, ваше блаженство. Насправді дуже щиро серце. Дякую вам за ваш візит, за ваш клас, Знаєте, ми от всі зараз в контексті вашого, вашої проповіді, вашої молитви, якому ви говорили мир, ми всі молимося про мир. Але дуже часто ми забуваємо, що мир – це не субстанція, яка зовнішня, але це і сам нашої душі. Ми дуже-дуже вас просимо про молитву, щоб цей мир був в кожному нашому серці. Тому що від миру, який є в нашому серці, залежить мир, який є навколо нас. Ми дуже-дуже вас спокійно просимо про молитву в кожному серці, кожного вірного, кожному браті і сестрі. Благословіть вас.